Вітаю вас. Так. Скажіть, будь ласка, коротко про вашу компанію, в якій взагалі сфері працюєте, яку проблему вирішуєте і з якими клієнтами працюєте? Мгм. Супер. Ну, перш за все, я Анастасія, займаю в компанії МАГДЕВ позицію Chief of International Delivery. Ми є сервісною IT-компанією. В принципі, працюємо з партнерами по всьому світу. Надаємо ефективні IT-рішення для продуктів, для якихось існуючих сервісів і все таке інше в цьому напрямку. Наші клієнти здебільшого це компанії також там технічної концепції, це стартапи, це агенції, яким потрібна якась така додаткова IT-допомога. Якщо нашим партнерам потрібна допомога в додаткових експертах з розробки, з дизайну, з цього всього, ми завжди допомагаємо, скелимо команди і, в принципі, наразі більше надаємо послуги на європейський маркет, але також на американський. У нас є різні клієнти із Нової Зеландії, Японії. Ну, як я вже казала, в принципі, плюс-мінус там all over the globe. Супер. А ще скажіть, будь ласка, скільки зараз людей в команді і взагалі як довго існує компанія? Е, Так, в нас в команді наразі плюс-мінус 70 людей кор команди. Є різні спеціалісти під різні напрямки. У нас є PM, HR, фінансисти, лідери технічних департаментів. Ну і плюс технічна, звісно, команда ще додатково. Компанія існує близько 10 років вже. Плюс-мінус також. Круто. Правильно я розумію, що я можу вас віднести до середнього бізнесу? Так, це вірно. Супер. Сервісна IT-компанія, прикольно, середній бізнес, супер. Я розумію, що багато процесів підв'язано. Скажіть, будь ласка, взагалі, які є ключові процеси, на які ви там орієнтуєтесь, що відбувається в діяльності кожен день? Угу. Ну, в цілому, наші ключові процеси це якраз управління проектами, фінансовий контроль, рекрутмент. Також використовуємо Грейд для того, щоб ми могли проаналізувати, що в нас в селзовому департаменті, тобто всі основні 4 напрямки. Якось так. Супер. Ви наперед вже сказали, що користуєтесь Great. Скажіть, будь ласка, взагалі, перше, яка проблема, з якою болью ви звернулися до Great? У нас, мабуть, було декілька таких ключових моментів, з якими нам потрібно було справитися. Це збір аналітики, це прозорість процесів. Ну і ми раніше, коли користувалися великою кількістю продуктів, і у нас часто було таке, що там дублювалися дані. У нас така була проблема в переносі. Наразі вже це ми оптимізували. А якщо не секрет, скільки інструментів і, можливо, які інструменти ви використовували до переходу в Great? Це було насправді багато продуктів. Я думаю, плюс-мінус по одному продукту на один департамент. Тобто у нас, наприклад, там HR користувалися, пам'ятаю, хурмою, але вона все ж таки не покривала там більшість наших потреб. Для фінансистів окремий був, для селзів, для проджект-менеджерів там взагалі декілька було продуктів, Trello, там ще щось. В принципі, також користувалися продуктами від Google Sheets, Google Docs, багато куди там і помітки якісь вносили, і все таке інше. Тобто, насправді, багато доволі продуктів. Багато продуктів. Google – це взагалі класика. Але що дало вам прийняти рішення перейти все ж таки на систему? Що так сильно задовбало взагалі? Ну, дивіться, по-перше, так, нам потрібно було бачити чітку аналітику, тому що коли ми збирали аналітику, це займало дуже багато часу, це все було вручну здебільшого. Грейт нам оптимізував це, там репорти якби автоматичні, що дуже зручно наразі для нас.
Ну і плюс користуватися 5 і більше CRM-системами або іншими продуктами, це якби трошки гальмує зростання бізнесу. Проблема з цим, я думаю, доволі добре вирішена з грейдом, як ми вже зрозуміли, адже вся картина видна прямо всередині однієї платформи, і це нам дуже підходить, це точно вирішує те, з яким запитом ми звернулися до грейд-команди. Супер, дякую велике. А для людей, які от думають, так складно переходити на ERP-систему, взагалі на якусь систему, там таблички, вони ж всі користуються, все добре, все класно. Що ви можете сказати, порекомендувати, щоб люди менше боялися і переходили? Цікаве запитання, до речі. Ну, я думаю, що всі з цим стикаються. Оцей страх перед чимось новим і все таки в цьому дусі. В будь-якому разі завжди з цим потрібно буде побачитися, так би мовити, face-to-face. Немає, я думаю, такого рішення, яке прям супер переносить все там за лічені секунди, але точно можу сказати, що коли кооперуєш з саппортом з рейду, вони беруть максимум якби на свою сторону. Ми їм довірили цей переніс, і насправді з ними змогли дуже ефективно і швидко почати вже навіть користуватися. Тобто, так, це основна проблема, те, що бояться там переносити з однієї CRM-платформи на іншу, або з Google Sheets на інші якісь продукти. Але з якісною підтримкою, я думаю, це не буде великою проблемою. І просто, якщо ви обрали шлях до зростання, перше, з чого потрібно почати, я думаю, це з оптимізації і з поставки конкретних процесів. Грейд з цим допомагає. Якщо продукт вже обрали, то потрібно лише приступити і не шукати ідеальний час для того, щоб це нарешті зробити, а все ж таки почати вже. Супер. А розкажіть, будь ласка, можливо, у вас були якісь складності з впровадженням системи? З впровадженням системи не можу сказати, що були якісь складнощі, але пам'ятаю, що ми входили якби поступово. Починали з базових процесів, потім вже підгружали все інше. Тобто, в принципі, система була для нас доволі логічна. Там інтуїтивний такий процес, в принципі, користування грейдом. Все зрозуміло, чітка дуже позиція і позиціонування самого продукту. Тобто все зручно і не можу навіть пригадати якихось конкретних таких проблем, що в нас виникали. Супер. Окей. Тоді впровадили систему, все добре. Розкажіть, будь ласка, які зміни ви помітили після впровадження системи? Зміни, які ми одразу помітили, це те, що в нас економиться час. Я пам'ятаю, як у нас проходили ці репорт-міти наші, коли ми там звітували по кожному з департаментів, і це займало там, я не знаю, декілька, я думаю, в рамках години точно, а то і там півтори іноді, якщо це якась комплексна аналітика була. Наразі з тим, що ми маємо автоматичні ці звіти створені за допомогою продукту, це точно менше займає по часу. Плюс ми бачимо прозоро, як рухається процес, що в нас по кожному департаменту за ситуація. І в цілому наразі це економить нам час, тому що на мітах ми просто проводимо такий, як би мовити, кетчап. Супер. А якими функціоналами ви більше за все користуєтесь? Прям на такій, чи всі, напевно, на всі користуються, тому що у вас всі департаменти? Так, просто ми являємося якби сервісною компанією, і в принципі ці 4 напрямки для нас є основні. Тобто, як я і кажу, ми переходили на один продукт, коли користувалися там 4 системами або 5, саме для того, щоб це мінімізувати і бачити все. І грейд якраз нам це покриває. Супер. Так, я хотіла ще запитати стосовно конкретні результати цифри, але в цілому ви сказали, що зменшилась кількість часу, да, зекономили години.
умовно. Ну, точно, да. Я думаю, там плюс-мінус годин 10 ми зекономили на тиждень. Ого, на тиждень це прикольно, це прикольно. Це вже там можна розписати, скільки там на місяць виходить реально. Чи ви нікого не звільняли, все добре? Типу, чи десь, знаєте, зараз купа АІ-технологій звільняють людей, і скажіть, будь ласка, як у вас? Не можу сказати, що на маїшні якісь продукти замінюють роботу наших колег. 100% ні. Але, до речі, от в Redi є певні автоматизовані за допомогою АІ тулзовані, які ми використовуємо. Вони просто допомагають, але знову ж таки вони ж не можуть зробити все за людину. Тобто там AI-агент якийсь все одно в нашому випадку не покриє нам потребу там в саме кваліфікованій людині. Супер. Сервісний бізнес, багато процесів зав'язано, багато різних департаментів. Питання, коли настає масштабування, заходять більше і більше проєктів, це виходить хаос. І от скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви зараз завдяки системі, що ви можете спокійно масштабуватися і в цьому немає стресу? Так, ми відчуваємо. Наразі в нас, я б сказала, масштабована структура така. Тобто ми можемо додати і повну команду, і дати навіть там клієнта без додаткового хаосу 100%. Грейд дуже нам якби. Я ж кажу, оптимізував якби процес цього всього ручного переносу даних і в принципі ручної роботи. Тому моя відповідь тут так. А якщо ви б рекомендували Грейд, то яким би компаніям ви порекомендували би цю програму? Я думаю, компаніям, схожим на нас, IT-сервісним компаніям, діджитал-агенціям, можливо, на якимось компаніям, які займаються рекламою, бо плюс-мінус процесі схожі. Я думаю, також рекрутинговим компаніям, бо дуже сильний HR-модуль в Грейді. Ну, а в цілому знаю, що цим продуктом користуються не тільки такі сервісні компанії. Тобто не можу там сказати конкретно щось з цього приводу, але думаю, через гнучкість можна, в принципі, будь-що. І я знаю, що там і якісь бізнес-клуби навіть є в клієнтській базі. Тобто... Угу, супер. Скільки часу вам зайняло перейти на програму повністю, щоб весь функціонал, всіх людей підключити? Угу. Я пам'ятаю, що саме я почала дуже швидко користуватися Грейдом, тому що навіть на етапі знайомства з Грейдом ми вже спілкувалися з саппортом з їх сторони, дуже сильна команда там. На етапі того, як ми проводили демо, у нас була можливість, в принципі, подивитися, як це працює на наших процесах. Тобто нам вже на етапі цього починали якби заносити певні наші дані. Да? Тому я саме швидко розібралася з тим, як їм користуватися. А от вся команда, да, вся компанія, я думаю, перейшла в рамках місяцю, десь так. Тобто дуже швидко насправді. Просто, знову ж таки, в нас великі об'єми даних, і я думаю, що плюс-мінус так. Супер. І останнє моє питання, як би ви описали Грейд 3 словами? Цікаве запитання. Потрібно насправді навіть уявити, що перше приходить на думку. Ну, точно можу сказати ефективність, зручність, і централізованість. Супер. Супер, дякую велике за час. В цілому у мене тоді питань немає. Можливо, хочете щось додати, те, що не проговорили? Думаю, ні. В цілому дуже задоволена цим продуктом. Дякую, що запитуєте ці запитання і взагалі покликали. Я не знаю, якщо можу чимось ще допомогти або відповісти на ще щось, буду лише задоволена, але так. Да, єдине питання, що б нам треба було покращити? Можливо, щось не вистачає, тому що це теж важливо. В Грейді маєте на увазі? Да.
Покращити. Може додати якийсь функціонал, може щось не вистачає, так цікаво. Нам наразі не вистачає функціоналу, щоб ми могли спілкуватися всією командою в грейді. Тобто наразі там є також модуль такий месенджер, типу. Ми там спілкуємося face-to-face, якби. Це дуже зручно все одно, тому що раніше ми користувалися там телеграмом або слаком, або ще такими якимось більш звичними методами, да, які використовують компанії. І наразі в грейді все одно, якщо там якась конкретна в нас є задача або запитання до там якогось ліду відділу або щось з цього приводу, да, ми користуємось, але хотілося б ще й спілкуватися прямо так всією командою. Тобто зробити, як це от плюс-мінус в слайці реалізовано. Наскільки я знаю, вони працюють над цим, і в принципі ми чекаємо. В нас це не горить, на щастя, але це таке, що я думаю, було б корисно. Супер, дякую велике. Все, тоді точно вас відпускаю. Дякую велике, будемо покращувати продукт. Дуже дякую, дуже дякую.